Тут замішані структури Хмельницької міської ради, тут замішані комунальні підприємства. Також землю брали правоохоронні органи, суди і навіть громадські організації, що надзвичайно здивувало. 28 земельних ділянок, загальна площа близько 30 гектарів. У трьох розслідуваннях сума зловживань була разом 10 мільйонів, тут же одне розслідування на 302 мільйони. Схема дерибану землі насправді проста, від того не менш зухвала. Спершу землю виділяли управлінню, комунальному підприємству, правоохоронному відомству чи навіть громадській організації під будівництво житла із статусом соціальне. Далі узгоджувався проект землеустрою, після чого укладався договір суперфіція. Тобто майно так і залишалося у власності держави, однак фактично задарма передавалося на постійне користування третій особі, тим самим обходячи процедуру торгів. Наслідок чи не усі ласті шматки землі потрапляли до фірм, які підконтрольні хмельницьким вельможам. Це і депутат міської ради Олександр Скочеляс, це і заступник прокурора Кахній. Всі ми знаємо, що його звільнили, але, ну, напевно, що я була одна людина, яка була незадоволена його звільненням, тому що він пішов без покарання. І також в нас є чудовий адвокат, викладач ХУПу Ярослав Бляхарський, чудо-людина, в якого десятки бізнесів, як потім виявилося. І в новому розслідуванні буде видно, скільки земельних ділянок саме ця чудо-людина через юридичні особи отримала. Мова про багатоповерхівку по вулиці Львівське шосе 12/1, бізнес-центр по вулиці Подільська 93/1 і навіть стоянку для службових автомобілів для правоохоронців. На жаль, всі обіцянки, які я особисто чула від міської влади, нової, на жаль, мене на даний момент не виправдовують. Тому що ми звертаємося і ми про це говоримо. На жаль, ви, як бачите, навіть сьогодні ніхто не прийшов. Розслідувачі запевняють, брудні будівельні афери – це тільки верхівка айсбергу. Корупцією обросла галузь перевезень, тендерних закупівель і використання бюджетних коштів. Кумівство, сватівство та кругова порука стали звичною справою. Словом, роботи не початий край. Причому, аби виявити зловживання, не потрібно шукати секретну інформацію. Усе необхідне є у вільному доступі. Фактично розслідувач працює з відкритими джерелами даних. Пише запити до органів державної влади, які в нас так-сяк, але дають відповідь, да, на ці запити. Інколи дають відповідь, що документів нема, потеряли. І таке буває. Але тоді вже інші механізми можна включати. Але на першому етапі це діяльність фактично аналітика. Це діяльність людини, яка здатна працювати з джерелами інформації, співставляти А і Б і робити з того певні висновки. Близько 80% усіх антикорупційних розслідувань в рамках проекту передані до правоохоронних органів. Їхня подальша доля у внутрішніх органах теж під контролем у антикорупційних розслідувачів. Юлія Стафурова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.